9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. У студії Ольга Сас. Вітаю. 14 разів бойовики обстрілювали позиції українського війська на Донбасі. Втрат серед наших захисників немає, поранених також. Найактивнішим ворог був на Маріупольському напрямку. Там окупанти били з потужних мінометів біля Павлополя. Водночас противник уникає відкритих бойових зіткнень, але усіляко намагається підтримувати нестабільність на фронті, повідомили у штабі об'єднаних сил. 9 антиукраїнських інтернет-агітаторів викрили працівники СБУ в Одесі, Києві та Сєвєродонецьку. Зловмисників фінансували російські спецслужби. Вони публікували надіслані з Росії фейкові статті та закликали до акцій протесту і масових заворушень. Російські куратори планували через маніпулювання громадською думкою інтернет-користувачів вплинути на перебіг майбутніх президентських виборів. Смерть громадської активістки Катерини Гандзюк напередодні стала основною темою обговорення у Верховній Раді. До парламенту прийшли колеги померлої, стверджують, вели самостійне розслідування і знають імена всіх причетних до трагедії. Тому вимагають створення тимчасової слідчої комісії УВР. Нагадаю, 31 липня Катерину Гандзюк облили концентрованою сірчаною кислотою. У жінки були опечені 40% тіла. Відтоді вона перенесла 11 операцій. А у неділю Катерина Гандзюк померла. За попередньою інформацією, у неї відірвався тромб. Справу про вбивство херсонської активістки поліція передала СБУ. У сільській школі на Волині досі не розпочався навчальний рік. Дітей до школи не пускають батьки. Натомість усі разом вони ходять на акції протесту. Чого вимагають? Про це далі в сюжеті. Міжнародна траса Київ-Коваль є годин. Сюди за 20 кілометрів приїхали жителі села Стобухівка. Учень 7 класу Олександр Мороз тут разом із братом і татом. Від початку навчального року він ще жодного дня не був на уроках. Стара школа аварійна, а нову ніяк не почнуть будувати. Хоч щоб була затишна, тепло було, і щоб ходили всі в одну зміну рано, щоб спортзал був великий, можна було грати в футбол. Діти в школі йдуть вже 2 місяці. Нас ніхто не чує. Ми приїхали, щоб нас почула влада. Люди ще влітку попереджали чиновників про те, що не пускатимуть дітей до навчального закладу. Ніхто не враховує те, що ситуація така, що немає куди йти. Того, що на сьогоднішній день опалення відсутнє в школі, буде зима, буде мороз, туалет відсутній у школі. Криша протікає. Жителі Стобухівки від обіцянок чиновників стомилися. Кажуть, їх уже навіть почали залякувати. Визивають мене в суд батька, який не виконує батьківські обов'язки, що дітей не вчу і так далі. Визивали раз в суд. Їдемо в суд. І всі батьки їдуть в суд. Може бути 100 батьків, може бути більше батьків. Селяни висунули ультиматум чиновникам – або тендер на будівництво школи, або блокада траси. Ми приїхали, щоб перекривати дорогу, бо нас влада не чує. Експертиза пройшла ще 14 жовтня, тендеру ніхто не оголосив. Ми вирішили перекрити трасу, щоб нас влада почула. Після радикальних дій батьків чиновники таки почули їх. За півгодини до початку блокування траси оголосили тендер. Заявлена вартість будівництва нового навчального закладу – майже 115 мільйонів гривень. Тендер оголошений, звичайно, на повну суму, але в цьому році, так як ми маємо виділених тільки 1,5 мільйона, то на 1,5 мільйона ми зробимо робіт. Розкриття тендерних пропозицій буде 23 листопада. Після того, думаю, нам треба 2 неділі, щоб використати тих 1,5 мільйона гривень. Цих грошей вистачить лише на фундамент. В обладміністрації наступного року обіцяють знайти всю суму. Батьків така відповідь не дуже заспокоїла. Вони погодилися пустити дітей до школи, лише коли в село приїде будівельна техніка. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область. А у дитячому садку номер 14 у Дніпрі досі немає опалення. Температура в групах не піднімається вище 11 градусів, хоча за нормами має бути 19. І це при тому, що в місті вже другий тиждень триває опалювальний сезон. Чому в дошкільному закладі досі холодні батареї, з'ясовували мої колеги.
До дитячого садка номер 14 не прийшло два десятки вихованців. Хтось захворів, а когось батьки залишили вдома. У групах холодніше, аніж на вулиці. Стовпчики термометра показують 11 градусів. Малеча закутана з ніг до голови. У спальнях увімкнули обігрівачі. Невозможно, например, на дневной сон раздеть ребенка и положить его как следует спать. А вот на прошлой неделе мне ребенок пришел и сказал: «Мама, мне в кроватку положили снег». Було так холодно, що я думала, що в мене в кроватці сніг. У Дніпрі опалювальний сезон розпочався ще 22 жовтня. Відтоді батькам обіцяють, тепло з'явиться з дня на день. Керівництво закладу виправдовується, систему давно підготували, однак увімкнути не можуть. Немає лічильника і регулятора подачі газу. Та після того, як батьки почали скаржитися, до дитсадка навідалися газовики. Все це опломбировано представниками Дніпрогазу, чекається приказ о запуску котельні. Все это считанные минуты, скажем так, ну полчаса. Снимается блин, да-да, подается газ на котельную и тепло в котельную. Кто має дати наказ про запуск, невідомо. Фирма, яка здійснювала реконструкцию котельні, на баланс міста її не передала. Тож, якщо зараз у теплопункт почне надходити газ, платити за нього доведеться йому, каже директор. Котельна потребляє газ, який, за який хтось должен розраховуватися, не підрядна організація. Я еще раз вам рассказал, что в чем вопросы. Если какие-то другие вопросы, то, пожалуйста, департаментам, они вам все разъяснят. Контролювати готовність до опалювального сезону закладів соціальної сфери зобов'язані міські чиновники. Ось чому вони цього не зробили, дізнатися нам не вдалося. У міськраді коментувати ситуацію відмовилися. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Жіноча збірна України з боксу сьогодні відлітає до Індії на чемпіонат світу. В Нью-Делі зберуться команди із понад 70 країн. Напередодні наші дівчата провели серію відкритих спарингів. Поліна Спасенко продовжить. Удар за ударом українка Тетяна Коп відточує боксерську стратегію. Уже за тиждень вона зійдеться у двобої із суперницями з різних країн на чемпіонаті світу в Індії. Буває так, що ходиш в ринг, і ти цього суперника взагалі не знаєш, як він працює. Тому перший раунд з тренером ти якби йдеш, як то кажуть, в розвідку. Потрібно думати прямо як в шахматах. Тетяна – одна з тих, на кого тренери покладають найбільші надії. Та зазначають, шанси на медаль є у кожної з дівчат. У Нью-Делі Україну представлять 10 наших спортсменок. Мы в начале года еще определили состав по итогам чемпионата Украины. Было несколько весовых категорий, где были спорные моменты. Мы провели отборочные бои перед чемпионатом Европы. Такой же состав остается и на чемпионат мира. Есть у нас призеры, значит, будут чемпионы. Без медали мы не приедем. Ще одна зірка української збірної – 23-річна Марія Боруца. Влітку на чемпіонаті Європи в Болгарії дівчина виборола срібло. Зараз налаштована перевершити цей результат. У боксі Марія 8 років. Цей суворий вид спорту обрала попри материнські заборони. Прийшла я в 15 і хотіла раніше прийти, мама не пускала. Говорить, це не жінський вид спорту, там тобі отоб'ють, все підбивають, не можна. Ну, убіжала зі школи, з уроків і записалась. Одна з найдосвідченіших спортсменок у збірній – Марія Бадуліна. На чемпіонаті світу їй теж пророкують медаль. Поза рингом вже Марія – мама двох дочок. Мама – це є мама, діти, особливо дві дівчатки, і тягнуться. І цей рік такий насичений. У нас чемпіонат Європи був, зараз чемпіонат світу. Старша вже говорить, що просить Бога, щоб мамі допомог, щоб вона побіла. У чемпіонаті світу в Індії боротимуться команди із понад 70 країн. Найсильнішими збірними вважаються команди США, Росії та Казахстану. Хто саме стане суперницями українок, визначить жеребкуванням напередодні змагань. Уже завтра українські спортсменки прибудуть до індійської столиці. Потім у них буде тиждень на те, щоб звикнути до тропічного клімату, а 15 листопада відбудуться перші бої. Поліна Спасенко, Вадим Свірідонов, новини, телеканал Інтер. У столичному театрі на Липках показали доброчинну виставу «Цой осінь театр». Спектакль влаштували, щоб підтримати молодого актора Тараса Мельничука, який уже понад 3 роки бореться з лейкемією. До
До вистави менше години, а на головній сцені столичного театру юного глядача все ще триває генеральна репетиція. Це формат, який вийшов за рамки спектакля. Це спектакль-концерт. Здесь пісні, здесь живе общення, здесь люди, які прийшли нас підтримати. Створити спектакль, присвячений Віктору Цою, організатори задумали ще влітку. Кажуть, тоді надихнулися фільмом про співака. Коли був фільм, по всьому Києву на асфальті було приглашення. Видит Цой, лето, кино. И мы это использовали. Мы просто использовали эту идею, вот, и переформатировали ее, ну, уже осенью. І ми в театрі. А згодом у вистави з'явилася ще й благородна мета – допомогти зібрати кошти на лікування молодого актора Тараса Мельничука, який уже 3 роки бореться з мілоїдною саркомою. Ми з тобою. Ми його дуже любимо. Нам хочеться, щоб він з нами був. І так не ми к нему знизошли, а він з нами. Він от у нас серце, рядом теж з нами. До театралів долучилися і українські рок-зірки, які разом з акторами виконували пісні Віктора Цоя та гурту «Кіно». Взяв участь у виставі і гість із-за кордону – відомий ведучий Сєва Новгородцев. Олег Карамазов із братів Карамазових організував мені короткий тур по Україні – Полтава, Харків, вірніше, Харків, Полтава і Київ, 7, 8, 10 числа. І між ділом сказав, що от сьогодні вечором буде благотворительний спектакль, потому что один из актеров труппы, Тарас, тяжело заболел. Согласитесь ли вы сказать пару слов? Ну, конечно, я всегда за. Потому что, с моей точки зрения, качество страны определяется отношением людей друг к другу. Даже в достаточно сложные времена, которые переживает в данном случае Тарас, мы люди, которые далеки от него, но вот все откликнулись, и мы все вместе сегодня в этом спектакле. А главное – окажемо реальну допомогу. Частиною спектаклю став показ картини «Кінець канікул», в якій зафільмований перший візит Віктора Цоя до Києва. Спектакль мені дуже подобався. Він був дуже атмосферний. Я на самом деле завжди мечтав побувати, почувствовать себе на концерті у Цоя, відчути це на собі. Вистава зірвала аншлаг, а всі кошти з продажу квитків підуть на допомогу хворому актору. Юлія Касян, Сергій Єрьоменко, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Тарасу і Мельничуку зібрати кошти на лікування можете і ви. Реквізити, на які можна перераховувати гроші, ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Сумчанка Даша Безкоста виставила на широкий загал свої картини, які вона малює ногами. Дівчина живе з ДЦП уже 22 роки. Хвороба не дозволяє їй вільно рухати руками. Навіть спілкується Даша за допомогою планшета, тож її пензлики, пальці, ніг, якими вона і створює картини. Це вже 12-та виставка майстрині. Одну з робіт дівчина завершила на презентації. Експозицію з 15 полотен олією назвала «Палітра з Граї». Мовляв, вона символізує те, як художниця почувається у соціумі. Нині Даша завершує індивідуальне навчання та планує вступати до Інституту мистецтв. Стає ті люди, які окружають Дар'ю, але в той же час Дар'я в окруженні людей все одно чувствує себе одинокою. Все ж таки відражається нехватка общения. Работы, безусловно, впечатляют, потому что первый эмоциональный толчок – это вода, это природа, это море, это яркие эмоциональные мотивы, это потрясающая палитра. Это говорит только о том, что у художника, у Даши очень открытая душа. У Марселі обвалилися 2 будинки в центрі міста. 2 людей травмовані, ще 9 вважаються зниклими безвісти. Одна з будівель перебувала в аварійному стані, тож мешканців звідти заздалегідь виселили. Однак у приміщенні знайшли притулок місцеві безхатьки. На місці досі працюють рятувальники. Катастрофа індонезійського «Боїнга» сталася через несправність датчика швидкості. Такого висновку дійшли слідчі після розшифровки даних зі знайденого бортового самописця. Зараз спеціалісти намагаються дізнатися, у чому проблема – в самому приладі, сенсорах чи комп'ютерній системі. Нагадаю, літак індонезійського лоукостера розбився тиждень тому неподалік східного узбережжя країни. На великій швидкості лайнер упав на воду. На борту було 189 людей, ніхто з них не вижив.
Заплановано на 11 листопада повноформатна зустріч Трампа і Путіна у Парижі не відбудеться. Про це американський президент розповів журналістам у понеділок. За словами очільника Сполучених Штатів, захід, присвячений 100-річчю Першої світової війни, не вдале місце для з'ясування відносин із Росією. Однак, припускає Трамп, з Путіним він може побачитися на саміті Великої двадцятки в кінці листопада в Аргентині. До сторіччя з дня закінчення Першої світової Лондон розцвів червоними маками. Мільйони британців купують значки з цими квітами і чіпляють собі на одяг. Світлана Чернецька розповість про цю традицію. Її величність королева, прем'єр-міністр та ще мільйони британців цими днями уквітчали свої лацкани червоними маками. Здебільшого це дешеві паперові значки, але є і з бісеру, тканини та металу. Їх можна купити чи не в кожному магазині, або на таких лотках. Дякую. Гарного дня. Ціну на ці значки не встановлюють. Кожен дає, скільки вважає за потрібне. Близько 3 тижнів місто квітне червоними маками. Цій традиції вже понад 90 років. Так Британія вшановує полеглих у війнах. Ця традиція має неабияке значення для нашої країни. Це вже частина історії, тож я думаю, що вона житиме ще сотні років. Це потужний легендарний образ. Утім, червоний мак не лише вияв вдячності і шани. Завдяки цим значкам створені робочі місця для ветеранів. На цій фабриці вже роками виготовляють маки. Пелюстка до пелюстки, кожен робиться вручну. Щороку понад 7 мільйонів штучних квіток розвозять звідси по країні. Я відчуваю, що займаюся справою, якою можна гордитися. Усі мої друзі, яких я втратив за роки, це дуже важливо зберігати пам'ять про них. Крім того, це велика благодійна акція. Усі гроші, вилучені з продажу значків, йдуть на потреби ветеранів. Наша робота – це не лише нагадування людям про загиблих, а й допомога ветеранам. Так вони мають можливість працювати, адже їм не завжди вдається знайти роботу. Україні наближається поминальна неділя. 11 листопада відзначають кінець Першої світової війни. І зазвичай з цього приводу влаштовують десятки акцій та інсталяцій. Та цього року усі заходи ще масштабніші, адже британці вшановують 100-річчя кінця Першої світової. Біля Вестмінстерського аббатства розстелили поле пам'яті, а у лондонському Тауері запалили 10 тисяч смолоскипів. Загалом за час проведення акції пам'яті на благодійність збирають близько 50 мільйонів фунтів. Їх спрямують на психологічну та фінансову допомогу ветеранам та їхнім сім'ям. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Таким видався ранок вівторка. О 12:00 зустрічайте Олександра Васильченка. А я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня.